У курортному Трускавці відбувся другий міжнародний фестиваль-конкурс пам'яті видатного виконавця азербайджанського Муслима Магомаєва. Власне, впродовж 3 днів відбувалися конкурсні прослуховування учасників. Це 15 оперних виконавців з України та 3 іноземці. Сьогодні відбуватиметься нагородження. Планувався великий заключний гала-концерт, однак у зв'язку з траурними подіями в Україні цей гала-концерт був максимально скорочений, то зараз ми всього-навсього дізнаємося прізвища тих виконавців, які стануть переможцями цьогорічного конкурсу. Вони ж і розділили грошову премію у розмірі $500 США. Диплом 3-го ступеня вручається Майбориді Андрію. Розділили 2 особи. Вони ж і розділили грошову премію у розмірі $750 США. Отож, вітайте лауреата 2-ї премії нашого конкурсу Хайрханова Айбара.
Я вирішив брати в цьому конкурсі участь ще рік тому назад, але я чогось побоявся і не приїхав на перший міжнародний конкурс. А в цьому році я набрався сміливості і відправив на сліпі прослуховування запис. І мені пощастило, що я пройшов. Ну, я приїхав, тут дуже гарно зустрічають, Трускавець, це перше раз в житті я в Трускавці. Я щасливий, і навіть якщо б я не став лауреатом, я був би щасливий, що я побував в Трускавці, і в Карпати ми з'їздили на екскурсію. Оперним співом я займаюся давно, але я не хотів займатися оперним співом. Я займався дуже професійно футболом. І так вийшло в житті, що я поступив в музичне училище тільки заради, щоб з сестрою навчатися. Вона поступала в музичне училище. І так, ну, виходить, що мене це захопило дуже, чим сестру. Я пішов по професійній стежці, у мене дуже були класні викладачі. Я закінчив училище, закінчив консерваторію, закінчив асистентуру стажування в консерваторії. Зараз я працюю в Київському муніципальному театрі опери та балету для дітей та юнацтва. Зараз вона вже Київська опера. Я мрію, щоб наша держава спонукала к розвитку класики і, ну, взагалі оперного співу, тому що без мистецтва держави немає. І мені дуже це болить, і я дуже хочу, щоб так і було. Я побачила об'яву, що буде відбуватися конкурс. І в інтернеті я побачила в Фейсбуці, і я вирішила відправити заявку на конкурс. Мене здивувало те, що це єдиний конкурс. Я багато їжджу. Недавно була в Італії на міжнародному конкурсі, де теж здобула 2 премії. Але це єдиний конкурс, навіть не тільки в Україні, а взагалі за кордоном, який не має зовсім вступного внеску. І єдиний конкурс і в Україні, і за кордоном, який оплачують тобі проживання, харчування, повний пансіонат. Я просто настільки в захваті, я взагалі не вірила, що таке може бути. Я відправила заявку і, чесно кажучи, не покладала великих, якби, сподівань і надій, думаю, тому що це ж такі великі кошти кожному учаснику все заплатити і не на один день, не на 2 дні, тому що в Україні є такі конкурси, які мають вступний внесок, і ті, хто проходять там на другий тур, на третій тур, їм безкоштовно житло. Але під час тільки, якщо ти пройшов, наприклад, там пройшов ти з першого туру на другий тур, тобі там одну ніч оплачують. Якщо ти там далі не пройшов, третій тур, то не оплачують. А тут стільки днів, 5 днів тобі все оплачують, харчування, проживання, екскурсії, причому на такому шикарному все рівні, то, чесно кажучи, я, знаєте, так відправила і думаю, ну це ж так, дуже дорого. І коли я сюди приїхала перший день, коли нас зустрічали взагалі червоною доріжкою, шампанським, скороваєм, з тим всім, просто, я не знаю, я, ну, знаєте, під емоціями, настільки в захваті від організації, від цього конкурсу. Ну, знаєте, я вже доволі довго в музиці знаходжуся, і я вже не дуже вірила взагалі, що це можливо, що можливі такі конкурси, і що можливе справедливе, об'єктивне, якби, журі. Я дуже в захваті, дуже задоволена, і я буду всім рекомендувати цей конкурс. Боже, я би так ще з задоволенням поїхала ще на якийсь подібний конкурс. На жаль, сьогодні мав відбутися такий урочистий завершальний концерт, але в зв'язку із оголошеним трауром в Україні, це все буде так у різному, в скороченому варіанті, і фактично це буде в фарватері, ну, траурних подій по всій державі. Ну, я розумію, що не наша вина, що так сталося. Я розумію, що потрібно, відповідно, спустити всі знамена у Трускавці і по всій державі. А тим не менше, не відзначити роль цього конкурсу не можу. Ми провели зранку прес-конференцію, дуже багато журналістів з різних видань, молоді артисти, журі. Представники різних посольств відзначили високий рівень проведення конкурсу, побажали всім учасникам і далі змагатися, і розвиватися,
і підкреслили в цьому велику роль Трускавця, як якогось такого вже осердя розвитку культури, мультикультури. Я думаю, що той напрям, який ми розвиваємо, він абсолютно правильно, доречний в контексті залучення нових конкурсів, фестивалів, промоційних речей. І ми далі будемо розвиватися і будемо намагатися, звичайно, що залучати для цього грантові якісь програми. І сьогодні прозвучала інформація, що в нас є можливість до цього долучитися. Я думаю, що це ми будемо робити, звичайно, для того, щоб розвивати Трускавець. Розвивати Трускавець не тільки як бальнеологічний курорт, а як місто культурне, яке любить не тільки українську культуру, але й любить культуру інших народів. Приїзди к нам могло так одно. Ми слишком строгі, но слишком добрі. Я благодарю именно информационной базы, которая была подготовлена со стороны телевидения, со стороны СМИ, со стороны многих журналов, газет, которые при протяжении этого времени, можно сказать, вся Украина, и то, что Украина гудит весь мир. Азербайджанское телевидение, дипломатические корпуса, которые к нам приехали, потому что Трускавец, который мы сегодня проводим, это неодноразовое мероприятие. Почему? Потому что Трускавец заслуживает быть в международном арене как одно из самых ведущих культурных центров. То есть сюда приезжают со всего мира, здесь можно делать большие конкурсы, почему Кана, Юрмала, Сопот, а почему не Трускавец? Вот. Именно провести именно классические, говорится, произведения, классические конкурсы. Но я доволен, потому что меня окружает прекрасная команда. Вот, ведущая Наталья Кудряшова, которая делает все для того, что действительно она прекрасный, как говорится, и человек, и организатор, и понимающий наши тонкости этой работы. Вот. Много чего можно говорить. Я только одно желаю. Дай Господь, что наша святая Украина процветала. И дай Бог, чтобы закончился вот то, что происходит. Что мы в конце концов остановились и сказали, да хватит уже. Я представляю Республику Казахстан, родом Западно-Казахстанская область, город Уральск. Работаю в областной филармонии имени Галифулла Курмагалиева. Вокалом занимаюсь в 2004 году. Я поступил в Институт культуры и искусств. В 2008 году закончил. И с 2012 году я начал работать в филармонии как солист. Первый раз я нахожусь на святой земле Украины. Первый раз участвую в так называемом международном конкурсе. Я так горжусь, что этот конкурс мне дал шанс идти вперед. Надеюсь, он мне и открыл дорогу. Я всем благодарен. Благодарен посольству азербайджанскому, который все это организовал. И я сам благодарен украинским представителям, которые все это поддерживал. Хочу поблагодарить еще всех участников, которые со мной до этого дня сопровождали, были другими друзьями со мной, вместе участвовали в конкурсе. Они все были сильнее. Первый раз я видел, как украинские голоса такие сильные. Очень рад подружиться с такими народами. Но сегодня мне так трудно говорить и выразить свои эмоции, потому что, как в Украинской республике сейчас идет траурный день от казахского братства, казахских друзей, от моего имени приношу соболезнования.